Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років. Так, доброго дня, шановні колеги. З нами, як завжди, традиційно Мирон Маркевич, наставник Львівських Карпат. Мирон Богданович, чергова перемога, 3 очка в турнірну таблицю. Загалом, як оцінюєте сьогоднішній матч проти досить сильної, скажімо, команди «Вікторія»? Ну так, я вже говорив на тій прес-конференції, що зараз всі команди практично рівні, тому що після зборів готувалися, і ви бачите, що і в фізичному плані команди так добре готові, ну і в тактичному плані також. Ну, по самовіддачі в мене претензій нема сьогодні. Якщо в перший рік були, то сьогодні самовіддача була на хорошому рівні, але сама гра, сам рисунок гри, звичайно, не той, що би мені хотілося. Ну, зараз у нас є тиждень на підготовку до матчу з Маріуполем, так що в тому плані нам треба дуже серйозно попрацювати. Прошу. Мирону Богдановичу, сьогодні вперше в статті вийшов Арієльсон. Як вам гра нападника і в чому, на вашу думку, йому потрібно додати? Ну, йому потрібно додати в агресивності і таки більше зустрічатися з м'ячем, тому що щось в ньому є, але то треба підкріплювати на полі, тому що, ну, якщо порівняти його з Ігорем, то, звичайно, Ігор нам сьогодні був потрібний. Можливо, він десь на заміну краще би вийшов, але так поки що, ну, скажімо так, не попав в гру. Ну, але побачимо, будемо його готувати. Ну, відчували, що Ігора нам не вистачало сьогодні, так що на Маріуполь він вже буде готуватися. Прошу, є запитання? Немає. Дякую. Головний, з нами головний тренер команди «Вікторія Суми» Анатолій Безсмертний. Толі Петрович, враження від матчу? Ну, я рахую, що матч був такий нервовий і для нас, і для Карпат. Сказати про нас, то, що дійсно грали з хорошою командою, я рахую, ні в чому не поступалися. От. Ну, дуже така цікава гра. Гра може так сталася така гра, що вона до гола, але і у Карпат були моменти, і у нас ми якось там могли зрівняти матч в цілому. Грою своєї команди я задоволений, а Карпати вітаю з перемогою. Чого забракло вам, щоб бодай зрівняти, скажімо, рахунок у матчі? Забракло трохи майстерності. Практично будується нова команда. От, десь трохи не можемо вижати з тих моментів, які предпосилок, які даються нам. Ми не можемо завершити то голом. Десь майстерності скорше не вистачає. Але взагалі в цілому я діємо своєї команди задоволений. Швидкий пропущений м'яч, він якось вплинув на гру, ту тактику, що ви планували? Так, в принципі, дійсно. Пропущений перший гол трохи нас, знаєте, як сказати, застав врасплох, як можна так сказати. От. Не очікували, що ми з перших хвилин, де домовлялися, що дуже сконцентровано треба діяти, дуже то, і такі з нашого штрафного стандарту аут, і не дограли до кінця момент. От. Ну, десь і залетіло нам так, що, ну що казати. О. Ну а так, ну така важка гра для обох команд. Я рахую, Карпатам теж з нами легко не було.
Зазвичай такі матчі завжди цікаві, вже чемпіонська група, львівські Карпати, чим і здивували вас? Чи ви все-таки очікували десь ту ігру, яку вони показували сьогодні? Ну, ви розумієте, вивчають, і вони нас вивчають, і ми їх вивчаємо. Щоб сказати, що чимось здивували? Ні, не здивували. І як ми і планували гру, так практично ми її провели. От. Але десь дійсно перший гол на нас трошки не так спрацював. Прошу, є запитання? Толь Петрович, дякуємо турнірної таблиці. Суперник непростий сьогодні. Якщо так охарактеризувати, наскільки гра вдалася? Важко, легко? Ну, я б сказав, що дуже тяжко, тому що Вікторія дуже сильний суперник. Ми до них дуже готувалися. Ну і перемогли 1-0. Я думаю, все вийшло. Те, що вивчали суперника, зрозуміло. Наскільки вдалося все-таки, вважаєш, все, що вам говорили тренера, так і сталося? Ну, практично, але ще є до чого стремитися, ще треба багато працювати. В обороні багато було клопотів сьогодні від суперника? Так, дуже. Там дуже, скажімо так, гарні нападаючі. У них є великий досвід, тому було дуже тяжко. Попередньо ми грі бачили, як ти доволі часто підключався в атаку, і навіть другий забитий м'яч з пенальті з Полтавою все-таки завдяки тобі, твоєму прострілу. Сьогодні значно менше ти долучався до атак. Це була вказівка тренерського штабу? Ну, скажімо так, треба зіграти на нуль, а там вже при рахунку 1-1 треба було щось, скажімо так, бігти, якось старатися. Ну і повезло простріл і пенальті. Як тобі сьогодні львівський вболівальник? Дуже, дуже гарно. Вони мені нагадали, як я грав у Металісті. Там також люблять футбол, як і тут. Тому я дуже дякую за таку підтримку. Ми будемо грати для них. Ось. Після гри традиційно. Що сказав Мирон Богданович у роздягальні? Похвалив, сказав, вицарапали гру, але треба ще більше працювати. Скільки вихідних заслужили? Ну, один, завтра відновлення і один, в принципі. Ну що ж, ми дякуємо тобі. Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер PFL 2023-2024 років.